в тюрмі. Їм, цим ненажерам, україножерам, належить бути в тюрмі. А такі патріоти повинні керувати нашою державою. Я вам дякую. Разом ми сила. Треба, щоб люди усвідомили це і не чекали на диванах, що їм хтось щось зробить. Приходили і захищали патріотів і визволяли їх з буцегарні. Дякую вам. Як тарифи піднімають? Ну, звісно, від винта. Сіла зрада там, де треба, і пішла рости ціна. Тому ми і скандуємо. Волю Надії Савченко! Громче! Волю Надії Савченко! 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 Нина, молодец!